засніють у серцях. Безтурботно з літом відшуміло травами шовковими в лугах. Розлетілись ми в куточки різні, у кожного гніздо тепер своє. Все минає рано або пізно, той щасливий, в кого друзі є. Я запрошую вас, друзі, на гостину. Хай світом лється пісня через край. Мрія в нас одна, щаслива Україна. А в серці доброти живий ручай. Мрія в нас одна, щаслива Україна. А в серці доброти живий ручай. Розкажіть про радощі і болі, про все те, що не лікує час. Ми з вами в щасті і в недолі перевірені були не раз. Вдячна за любов і щире слово, що завжди ви поруч у біді. А в душі сьогодні так святково. Справжні люди ви в моїм житті. Я запрошую вас, друзі, на гостину. Хай світом лється пісня через край. Мрія в нас одна, щаслива Україна. А в серці доброти живий ручай. Мрія в нас одна, щаслива Україна. А в серці доброти живий ручай. Я запрошую вас, друзі, на гостину. Хай світом лється пісня через край. Мрія в нас одна, щаслива Україна. А в серці доброти живий ручай. Мрія в нас одна, щаслива Україна. А в серці доброти живий ручай. А в серці доброти живий ручай. Запросила нас всіх на гостину заслужена артистка України Ірина Зіньковська в супроводі ансамблю «Україна». Спасибі, друзі. Щиро вдячна маестру Олександру Злотнику за таку чудову пісню. Дякуємо, Іринко. А ми щиро раді вітати вас, дорогі друзі, в цій прекрасній, ошатній, найбільшій залі України, Національному палаці «Україна». Наш концерт має назву «Я запрошую вас, друзі». І, очевидно, це не випадково, тому що друзів Олександра Злотника по всій Україні і далеко за межами України є чимало. Тому сьогодні ви всі його друзі, всі прекрасні залі будете насолоджуватись пісенною творчістю Олександра Злотника у колі своїх друзів. Я запрошую на сцену маестро Олександра Злотника. Ваші оплески.
Доброго вечора, дорогі мої, шановні слухачі. Я маю надію, що сьогоднішній вечір звеселить вашу душу гарною піснею. Зробить її тепліше, сильніше, міцніше і дасть наснаги для цього нашого складного, але все ж таки життя. Дай Боже всім здоров'я і радості. Маестро, запрошуємо до роялю. І зараз прозвучить легендарна пісня, яка, очевидно, в народі вже половина людей думають, що це народна пісня, але зараз ми відкриємо вам таємницю. Насправді ні, це пісня на вірші Віктора Герасимова, музика Олександра Злотника, «Маки червоні» виконують Тетяна Доканіна і заслужений артист України, композитор Олег Шак. Вітайте! Літ, світ дивних снів, краса землі, степ осява, привітно так, серця зоря, червоний мак. Маки червоні, наче безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, мов ранні надії, їх світ не в'януч і горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь. Ти не забудь. Ти повертай стежки назад, не обвітай цвіти яйця. Проміння сін, мак чарівник, юначе хмій. Маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, мов ранні надії, їх світ не в'януч і горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь. Знай, хай мчать літа, квітка душі не обліта. У вечори і дні розлук плине вона до твоїх рук. Маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, мов ранні надії, їх світ не в'януч і горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь. Наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь.
Тетяна Дуканіна та Олег Шак. І композитор маестро Олександр Злотник. Олександр Йосипович, ми вітаємо вас з цим чудовим вечором, черговим вечором. І сподіваємось, не останнім вечором, тому що ще вас, дай Боже, щоб вистачило натхнення, здоров'я і багато-багато ще нових пісень. А ми вас вітаємо. Дякуємо, Тетяно, дякуємо, Олеже. Яка прекрасна пісня, багато виконавців переспівали її, і вона щоразу звучить по-новому. В іншій інтерпретації зовсім по-новому. Олександр Злотник не лише прекрасний композитор, як ви в тому переконалися вже, але й прекрасний педагог. Директор Інституту музики імені Лієра. І на посаді ректора він, вочевидь, не покидає своєї творчої роботи. Займається не лише адміністративною роботою, а все одно продовжує писати прекрасну музику. І ви сьогодні почуєте багато його виконавців, багато молодих виконавців, його випускників, які будуть виходити на цю сцену. А зараз мені приємно запросити на сцену студентку Олександра Злотника, нині вже відому співачку, учасницю «Голосу країни» Маргариту Мелешко. У її виконанні прозвучить пісня «Березневі ручаї» на вірші поета Олександра Вратарьова. Співає Маргарита Мелешко у супроводі академічного ансамблю Збройних сил України. Диригент Дмитро Антонюк. Зустрічайте. Човник паперовий, ми чистий аркуш зошитів взяли. Нічого ми з тобою не сказали, сп'яніли від повітря і весни. На хвилях наші мрії погойдали і човником до моря попливли. Березневі ручаї, розтанули на сонці почуття, і наш струмочок березнево світлий. Ми разом загубили ти і я. По місту ходить осінь кольорова, а березень пригадується знов. Кумедний білий човник паперовий, ти шлях до моря, мабуть, не знайшов.
Браво, Маргарита Малешко та академічний ансамбль Збройних сил України, керівник Дмитро Антонюк і маестро Олександр Злотник. Дякуємо, Марго. Лише подумати, у Олександра Злотника близько 3000 пісень. І він не перестає щодня писати нові твори. Немає дня, коли б він не сів за рояль і не творив нову музику і нові шедеври. І ось нові пісні з'являються і сьогодні на сцені. Ви почуєте сьогодні чимало нових прекрасних творів Олександра Злотника. Їх співають молоді виконавці і переважно студенти Олександра Злотника. Я зараз запрошую з прем'єрою пісні «Летіла пташка», вірші поета Вадима Крищенка співає Катерина Шимків. Дякую. Доброго вечора, вельмишановне панство. Пане Олександр, схиляю голову перед вашим геніальним талантом. Ці квіти вам. Дякую. Летіла пташка. Важко приходь до мене, а пташка друга на землю сіла. Підем до лугу, де пахне сіно. Печальне горе я заспокою, ой, буде добре тобі зі мною. Слова прозорі зростуть, мов квіти, ще й будуть зорі нас веселити. Стрічання наше трава прим'ята, та тільки біла траві сорочка, але про більше казать не хочу. Печальне горе я заспокою, ой, буде добре тобі зі мною. Слова прозорі зростуть, мов квіти, ще й будуть зорі нас веселити. Зірниця рання згасає тихо, сине кохання найбільша втіха. Летіла пташка з крилом зеленим, як стане важко, приходь до мене. Печальне горе я заспокою, ой, буде добре тобі зі мною. Слова прозорі зростуть, мов квіти, ще будуть зорі нас веселити. Катерина Шимків. Дякуємо, Катрусю. Дякуємо, пане Злотник. Олександр Злотник досить різножанровий композитор. Очевидно, ви це вже зрозуміли. У його доробках і опера «Дума», і мюзикли, і симфонічні камерні хорові твори, саундтреки до фільмів, програми для мюзик-холів, для балетів на льоду, вар'єте, ну і, звичайно, чимало українських естрадних пісень. Зараз прозвучить твір «Мати
сіяла сон. На вірші Бориса Олійника. Виконують ансамбль бандуристів Київського інституту музики імені Глієра. Художній керівник Ірина Родіонова. Солістка Ганна Попович. Щиро дякуємо. Дорогі друзі, але вшановуючи сьогодні композитора Олександра Злотника, я хотів би попросити вас, давайте ми поаплодуємо і авторам віршів, авторам текстів, які сьогодні присутні в цій залі. Саме на їхні вірші Олександр Злотник пише музику. Панове, вам оплески, я бачу, в першому ряду і в 17-му з нас сидять. І Андрій Демиденко, Вадим Крищенко, Віктор Герасимов, Степан Глябарда, Олександр Вратарьов, Анатолій Толстоухов і ще багато інших. Ми щиро дякуємо вам за прекрасні вірші на музику Олександра Злотника. А продовжують тему студентів, я запрошую на сцену ансамбль скрипалів Інституту музики імені Глієра. Художній керівник Леонід Шухман. Звучить «Аве Україно». Музика.
Дякуємо прекрасному ансамблю скрипалів під керівництвом Леоніда Шухмана. А те, що твори Олександра Злотника звучать по різних країнах і різними мовами, і українською, і російською, і англійською, і французькою, в цьому ви можете переконатись саме зараз. Я запрошую на сцену французького співака. Зустрічайте, співає Поль Манандіз. На війні, як на війні, тут стріляю, та ще ти приходиш у вісні. Синього ока, як весна, на світанку край вікна, напиши листа мені, на лелечому крилі. Посміхнися мені у чарівному сні, я тебе не залишу нікому. Посміхнися мені, дай долоні спої, скоро я повернуся додому. На війні короткі сни, до віночі, до відні, чорні хмари, білий дим, треба жити молодим. Гаснуть гради по сірках, мов кордон, чумацький шлях. Вчора тиша, бі тепер, а ла гер, коме ла гер. Посміхнися мені у чарівному сні, я тебе не залишу нікому. Посміхнися мені, дай долоні свої, скоро я повернуся додому. Посміхнися мені у чарівному сні, я тебе не залишу нікому. Посміхнися мені, дай долоні свої, скоро я повернуся додому. Дуже, дуже дякую, мерсі. Україна, я кохаю тебе. Поль Манандіз. Дуже дякую. Мерсі, маестро, мерсі. Враховуючи те, що Поль не розмовляє українською мовою, але він навмисне вивчив слова, давайте подякуємо. Поль Манандіз і Олександр Злотник, дякуємо. Якщо простежити за життям Олександра Злотника, стає зрозумілим, що він педагог не лише в своєму вузі, а й педагог по житті. Він допомагає надзвичайно багатьом артистам вийти вперше, вийти з великими піснями на велику сцену. Співак, якого Олександр вів по тернистому шляху, зараз вийде на цю сцену. Цьому артисту ще не було й 5 років, коли він співав вже на творчому вечорі Олександра Злотника. Брав участь в його творчих вечорах. Це відомий не лише в Україні, але і далеко за межами. Молодий, талановитий, популярний співак. Зустрічайте, Едуард Романюта! Woke up Sunday morning, 10 missed calls on my phone.
a few broken bottles, jeans in the pool. We got wild and fired up, wasted and dumb. I'd never seen her before, but I got spun round her spool. And it goes 1, 2, 3. I know she's too good for me, but 4, 5, 6, she's too good to resist. She's one in a million, one of a kind. A beautiful pearl, someone so hard to find. She's one in a million, one of a kind. Stars in her eyes like she just fell from the sky. One in a million. How bad does she want me? I'm dying to know. I desperately need her, I'm losing control. Her red lips delicious, a colorful mind. But she keeps me wondering, waiting for a sign. And it goes 1, 2, 3. I know she's too good for me, but 4, 5, 6, she's too good to resist. She's one in a million, one of a kind. A beautiful pearl, someone so hard to find. She's one in a million, one of a kind. Stars in her eyes like she just fell from the sky. One in a million. Едуард Романюта. Дякуємо, Едуарде. Дуже дякую. Я хочу запросити Олександра Йосиповича сказати декілька слів. Поаплодуйте, будь ласка. В першу чергу хочу привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам щастя, здійснення мрій, побільше таких класних свят. І, звичайно, дякую вам, що ви допомагали мені ставати на ноги. І надіюсь на подальшу з вами співпрацю. Дякую. Свято! Дякуємо. Ви, мабуть, зауважили, що сьогодні багато прем'єр звучить в сьогоднішньому концерті. І ще одна прем'єра пісні. Вірші Олександра Вратарьова, музика Олександра Злотника, «Україна-вишиванка» співає екстравагантна Наталія Романенко. Зустрічайте. Приглядайся, дочко, і привчайся вишивати хрестиком сорочку. Пурпуровий, калиновий хрестик тонкий,
сорочку червону, світ чекання, світ кохання, лиш тобі одному. Повертайся, мій солдати, я стою на ганку, подарую тобі серце, а ще й вишиванку. Калина чи горобина, вишиванка Україна, дай мені долоні, наче ненька. Калина чи горобина, вишиванка Україна, ти одна на світі, ти рідне. Сьогодні гостей у дорогого маестро Олександр Йосипович. Ой, я вас так обцілував. Олександр Йосипович, ці квіти від мене для вас. Хочу сказати, що на сьогоднішній день це найкращий маестро у всьому світі, не тільки в Україні. І я рада, що я маю можливість співати його пісні і давати музику людям саме таку гарну і таку якісну. Дякую. Наталя Романенко і маестро Олександр Злотник. Дякуємо вам, Наталю. Творчість, музика композитора, очевидно, може змалювати його внутрішній стан душі набагато глибше, набагато ширше, ніж будь-які слова. Ось і музика Олександра Злотника характеризує його як інтелектуального, інтелігентного, високоосвіченого, творчого, закоханого до безтями в свою Україну. А зараз прозвучить романс в подарунок, очевидно, всім жінкам, які присутні в цій залі, заспіває цей романс. Співак, який, очевидно, закохує в себе так само жінок з першого виходу на сцену. Зустрічайте, на вірші Анатолія Толстухова співає народний артист Фемі Мустафаєв. Все цветы и песни, слова признания от нас. Как хорошо, когда мы вместе, и чтоб мы делали без вас. Без красоты души и тела
желанных губ и нежных рук, чтоб очень робко или смело, чтоб очень робко или смело, чтоб очень робко или смело поцеловать тебя, мой друг. Открыть глаза и удивиться благоуханию весны. А может, это только снится, волшебные бывают сны. Душа не любит виртуально, без вас и снег, и дождь, и вода. Без вас все это нереально, без вас все это нереально, без вас все это нереально. Пусть будет женщина всегда. Все это нереально, без вас все это нереально, без вас все это нереально. Пусть будет женщина всегда. Дякую дуже. Олександр Ісович, де ви? Народний артист України Фемій Мустафаєв. Народний артист України Олександр Злотник. Я хочу побажати, щоб ми ще довго-довго слухали прекрасні, прекрасні пісні Олександра Ісовича. А я ще пам'ятаю, коли він у мене в фільмі, будучи ще студентом третього курсу, співав пісню. Так, записував. Фемій Мустафаєв. Прекраснейший баритон у нас є на Україні. Дякую. Щастя, здоров'я. Всіх вітаю. А вам успіху. Доброго здоров'я. Свято виступаючими. Дякуємо, Фемій Мустафаєв, Олександр Злотник. Музика Олександра Злотника здатна слухачів зворушувати. Відхилити сум, пригорнути любов, відкинути печаль, зворушити добистями. І знову співачка-студентка Олександра Злотника. Зустрічайте, молода українська співачка Рима Пархоменко. Звучить пісня на вірші Наталії Білоножко. Музика Олександра Злотника. Рима Пархоменко. Sleep, my little angel.
Дякую. Хочу подякувати маестро за таку чудову музику і до таких гарних слів. Вітаю вас, Олександр Йосипович. Дякую. Рима Пархоменко, студентка Олександра Злотника. Дякую. Дорогі друзі, дякуємо за підтримку, за квіти, за оплески. А в Україні, мабуть, немає жодного співака чи співачки, в репертуарі якого не було б пісень Олександра Злотника. І співак, який зараз вийде на сцену, не виключення, в його репертуарі є навіть кілька пісень Олександра Злотника, але сьогодні прозвучить прем'єра. Тобі мої пісні, вірші Олександра Вратарьова. Співай, народний артист України Павло Зібров! Золоте волосся, кармінова помада, ти учинила змову, щоб захопити владу. Моє палає серце, дивлюся в очі сині, без тебе губи терпнуть, я від жаги загину. Червоні ноти родить клен, чаклує вітер диген, твоє ім'я злітає з вуст, твоє ім'я злітає з вуст мої. Червоні ноти родить клен, чаклує вітер диген, летять тобі, летять тобі, летять тобі до ніг мої пісні. На вежі б'є годинник, остання мить прощання, червоні листя клена чи спалене кохання. Усе на цьому світі вирішує хвилина, без тебе губи терпнуть, без тебе я загину. Червоні ноти родить клен, чаклує вітер диригент, твоє ім'я злітає з вуст, твоє ім'я злітає з вуст моїх. Червоні ноти родить клен, чаклує вітер диригент, летять тобі, летять тобі, летять тобі до ніг мої пісні. Саня! Соло! Маестро Злотник, ваші оплески! Червоні ноти родить клен, чаклує вітер диригент, летять тобі, летять тобі, летять тобі до ніг мої пісні. Летять тобі до ніг мої пісні. Чаклує вітер диригент,
Злотник! Спасибі! Спасибі за пісню! Ваші оплески! Народний артист України Павло Зібров і маестро Олександр Злотник. Дякуємо, Павле. Коли ми говорили сьогодні про різножанровість музики Олександра Злотника, я не пригадав ще одного жанру – фольк. Справжній український мелос. Багато хто думає, що деякі пісні Олександра Злотника – це народні пісні. І зараз в вашій увазі пісня «Паляниця» співає Ніна Мирвода і академічний ансамбль Державної прикордонної служби України. Зустрічайте! Духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастім рушникові, щоби все було. Добрі люди в Україну, завітайте у гостину, всіх запросимо до столу, добрий день. В добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастім рушникові, щоби все було гаразд. А духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастім рушникові, щоби все було.
Ніна Мирвода та академічний ансамбль прикордонної служби України. Дякуємо. Наш концерт продовжить співачка, яка має в своєму репертуарі стільки пісень Олександра Злотника, з яких можна легко зробити її сольний концерт. І зараз прозвучить одна з цих пісень. І співачка, яка сотні, тисячі разів підкорювала глядачів з цієї сцени. І сподіваємось, ви сьогодні її так само гарно зустрінете. Народна артистка України Алла Кудлай. Веселий шлях під осокорами за небокрай. Єдиний шлях на рідну сторону не забувай. Стежину росину із юних хліб.
Народний артист України Алла Кудлай. Алла Кудлай, Алечка Кудлай, Алла Петрівна Кудлай. Я, Саша, хочу тобі сьогодні побажати, отак як у пісні співається: «З краплин дощу красуня райдуги дарує музику нових пісень». Я тобі бажаю таку музику і таких пісень, щоб ще ми дуже багато разів кайфували на твоїх концертах. І наша найкраща пісня з тобою не заспівана. Правильно, ще буде багато пісень. Дай Боже здоров'я. Зустрічайте уславлений чоловічий вокальний квартет «Гетьман», народні артисти України. Вітайте! України, народні артисти України, чоловічий вокальний квартет «Гетьман». Дякуємо вам, дорогі друзі, спасибі вам, спасибі, шановний Олександр Йосипович Злотник! Святом вас! Дякуємо вам за пісні! Зі святом вас! Спасибі! Ми щиро вітаємо квартет «Гетьман» з 25-річним ювілеєм. Щиро дякуємо! Ми сьогодні вже говорили про те, що у піснях Олександра Злотника відзеркалюються всі прояви життя. Смуток, біль, радість, щастя, надії.
і сподівання. Зараз прозвучить композиція «Праведники Яд Вашем». «Яд Вашем» – це назва меморіалу в Єрусалимі, присвячено жертвам Голокосту та відзнаки, які отримують праведники народів світу. А на сцену я хочу запросити співачку, велику подругу Олександра Злотника. Співачку, яка крізь все своє творче життя гідно несе українську пісню. Пісню Олександра Злотника. Зустрічайте, народна артистка України Оксана Білозір. Юдин щисом по душах свинцем, страх, мов кригою, серце сковує і полотніє дитяче лице. Їх шукали собаки й шпіцрутини, і сичали свої продаї, і кружляла смерть чорними круками, але совість благала: сховай. Праведники Яд Вашем, скільки сердець врятували. Праведники Яд Вашем, горя немало зазнали. Праведники Яд Вашем, чисті і мужні люди. Праведники Яд Вашем, світ вас і Бог не забуде. Бог не забуде. І сьогодні чужими мовами, з Божим іменем на устах, убивають і закатовують тих, хто став на свободи шлях. Ще немало у світі зрадників, без обличчі, без каяття. І стають проти смерті праведники, і рятують людські життя. І Бог не забуде. Праведники Яд Вашем, скільки сердець врятували. Праведники Яд Вашем, горя немало зазнали. Праведники Яд Вашем, чисті і мужні люди. Праведники Яд Вашем, і Бог не забуде. Праведники Яд Вашем, чисті мужні люди. Праведники Яд Вашем, світ вас і Бог не забуде. Праведники Яд Вашем, світ вас і Бог не забуде. Thank you.
Олександр Злотник. Дивовижна пісня, тема, яка звучить сьогодні у кожному серці. Тому що і ми ведемо війну, тому що й гинуть наші люди сьогодні. Кожний день проливається кров. І тоді, коли нам сумно на серці, коли не вистачає слів, коли не вистачає аргументів у свої права, входить пісня, бо вона не має душі, вона не має кордонів, вона чиста і світла, таку, яку пише для нас з вами Олександр Злотник. Мамина пісня. І львівська горличка. Прилетіли буслики із країв далеких, прилетіли з вирію буслики-лелеки. Потомились буслики, бо на крилах несли красну весну і ще теплого Олексу. Лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Лелеченьки, лелеченьки, буслики, буслята, прилетіли сонечко колисати. Повернулись буслики, чорно-білі крила, повернулись буслики та й заклекотіли. Ой, лелече колесо, кинуте у небо, мама тихим голосом нам співа про тебе. Лелеченькі, лелеченькі, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Лелеченькі, лелеченькі, буслики, буслята, прилетіли сонечко колисати. Прилетіли сонечко колисати. Народна артистка України Оксана Білозір та театр пісні «Горличка». Оксана, як завжди, співає душею, співає як справжня, справжня українська жінка, справжня співачка.
Я дуже люблю, як ти співаєш. І взагалі тебе люблю. Твої пісні. Ви знаєте, в нас є ще дуже веселі, гарні пісні «Дум-дум». Ви вже думаєте, що це народна пісня. І «Святкова», яка вже стала частиною нашого з вами життєвого простору. І взагалі, якби ми все почали співати, то... Концерт був би ще. Концерт би дуже-дуже затягнувся. Дякую тобі, Олександр. І вітаю всіх у цьому залі. Олександр Злотник! Українська честь і українська душа! Оксана Білозір, дякуємо, щиро дякуємо. А зараз прозвучить пісня Олександра Злотника з репертуару Назарія Яремчука. Вірші Степана Латвина «Білі лілеї». Співає заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Дякую, пане Олександре. Кожна ваша пісня – це сповідь. І сьогодні я заспіваю пісню «Білі лілеї» як жіночу сповідь про любов. Тобі здавалося, як лілії зрива, що тих квіток у нас немало. Ти їх, кохані, дарував, тебе кохана цілувала. А білі квіти юнаки несли в човни, а білі квіти рвали всюди. І важко плакали вони, і важко плакали вони. Важко плакали, мов люди, і нас покинули вони, і нас покинули вони, немов любов, що вже не буде. Уже літа на білих конях пропливли. По білих квітах геть промчали, і квіти вже не зацвіли, і квіти вже не зацвіли, де нас кохання зустрічало. Ах, хто ж так ніжно їх лілеями назвав, немов признався у коханні. Якби ж ти знав, коли зривав, що людям тих квіток не стане. Якби ж ти знав, коли зривав, що ті квітки для нас останні.
Заслуженная артистка Украины Тетяна Пискарева. Композитор Александр Злотник. Коли насправді слухаєш пісні маестро Злотника, усвідомлюєш, як він відчуває душу української пісні, душу українського народу, душу України. А коли слухаєш пісню, яка зараз прозвучить, відчуваєш, як він розуміє і любить красу України. Звучить «Горобина», вірші Миколи Мельникова співають заслужені артисти України Любов та Віктор Анісімови. Святом добра, здоров'я і гарного настрою в свято української справжньої пісні Олександра Злотника. Дякуємо. І пісня на вірші Миколи Мельника ми присвячуємо Назарію Рімчаку. Пісня, яка має назву «Горобина». Разом з нами. Безсонні пригадалось мені сяйво ягід червоних серед білих снігів. Той вогонь при долині моє серце зігрів. Знов горить горобина на високій горі. Ще там за медреній долині бринить від луння твоїх слів. Червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Твої очі тумани сині, прямо в ріка без берегів. Червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. За роками все минуло, мов сон, та горить над снігами горобини вогонь. Де мете хуртовина в перехрестях доріг, знов горить горобина на високій горі. Ще там, за меденій долині, бринить від луння твоїх слів. Червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Твої очі тумани сині, немов ріка без берегів. Червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Я там, за меденій долині, бринить від луння твоїх слів. Червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Твої очі тумани сині, немов ріка без берегів. Червоні грона горобини серед снігів, серед снігів.
заслужені артисти України Любов та Віктор Анісімовий. І поцілунки маестро Злотнику. Дякуємо. Так сталося, що в родині Олександра Злотника немає творчих людей, немає митців. Батьки не мали творчої професії. Рідна сестра Анастасія – лікар, старша донька – філолог, син – економіст. А от молодша донечка Соня, батькова втіха, гарно співає, вчиться в коледжі Інституту музики імені Глієра. І вже сама навіть пише пісні. І мені здається, що зараз батькові буде надзвичайно приємно почути в свій подарунок, на свою адресу, власну пісню Соні Злотник. Зустрічайте, Соня Злотник! We're together, mysterious on the sound. We will dance, and this magic summer ties us like me and for all that's right. Oh, we will dance. All the charm and music sound make the beauty all around. Cause
Спасибо большое! Спасибо большое! Спасибо! Ваши оплески! Хорошего вечера! Соня Злотник! Сонечко, дякуємо! Дякуємо за пісню «Подарунок батькові». Я, очевидно, не помилявся, коли говорю про те, що майже усіх виконавців, українських виконавців, в репертуарі пісні Олександра Злотника. Ще один популярний, відомий артист, якого ви всі знаєте, любите і, очевидно, очікуєте його на цій сцені. Народний артист України Віктор Павлік. Пульсую в скронях любов. Я чекав на цю мить все життя. Де я був, що весело робив і як жив? Чи то зірка, чи то каяття. Кожна зірка має ім'я. Цим ім'ям називаю я моє щастя. Кожна зірка має ім'я. Цим ім'ям називаю я моє щастя. Анна Марія, ти мій спокій, моя мрія. Анна Марія, ти мій білі, моя надія. Ти мій білі, моя надія. Анна Марія. Проходять за роком, минають роки, але знову сонце встає, заколисує ніжність чоловіків, та у кожного сонце своє. Кожне сонце має ім'я, цим ім'ям називаю я своє щастя. Кожне сонце має ім'я, цим ім'ям називаю я своє щастя. Анна Марія, ти мій спокій, моя мрія. Анна Марія, ти мій білі, моя надія. Ти мій білі, моя надія. Анна Марія. Анна Марія, ти мій білі, моя надія. Ти мій білі, моя надія. Анна Марія. Добіго Рашева! Чо? Чо? Добіго! Ти мій білі, моя надія. Ти мій білі, моя надія. Олександр Злотник, автор тексту Олександр Бургінець. Олександр Іосифович, вітаю вас щиро від душі. Щастя, здоров'я бажаю. Добра! Дякую. І Божого благословення. Дзвіночок був з Ізраїля буквально перед виходом. Ігор Перчук передав вам великий привіт і з ним народженням так само вітав. Люблю вас, бажаю все саме найкраще. Дякую, Олександр Іосифович.
Маестро Олександр Злотник. Олександр Злотник і народний артист України Віктор Павлік. І мій друг, народний артист України Василь Ілашук. Дякую, друже. Дякую. Це було 3 роки тому назад, 22 грудня 2013 року. Ми стояли на Майдані, коли розпочався Майдан, коли розпочалася Революція Гідності. Це було далеко за північ, і я побачив на поштамті, бігучим рядком було написано: «Сьогодні найдовша в Україні ніч». І вже далеко за північ, ішовши пішки додому, в мене народились такі рядки, які потім я назвав «Доросла колискова для сина». Вже минула найдовша ніч, та безсоння вкрило Майдан. Тут Карпати, Дніпро і Січ, свій танцюють кривавий тан. Спи, мій синку, не твій це бій. Спи, маленький, це просто сон. Спи, майбутній воїне мій, ми не здамося з тобою в полон. Спи, мій синку, не твій це бій, це доросла війна з ворогами. Спи, найкращий воїне мій, ми не будемо з тобою рабами. Минуло 3 роки. Ми не стали рабами, ми не здалися в полон, тому що у нас з вами є своя гідність українця. Минуло 3 роки і став дорослим мій син. Йому сьогодні вже майже 5 років. І він сьогодні сам пише віршовані рядки, складає і просить, щоб татко чи мама йому допомогли скласти це у віршика. І сьогодні на творчому вечорі Олександра Злотника його дебют на цій сцені. Захар Ілащук. В країні ходить свято, подалуночків багато. Принесе у кожен дім Миколай святий усім. Але буде справжнє свято, коли поруч мама і тато. Бабусі і дідусі, здоровенькі будуть всі. Миколай, цику святий, припини війну в країні, щастя кожній дай родині, слава нашій Україні. Героям слава, синку! А зараз одна з найпопулярніших пісень Олександра Злотника «Родина». Родина, родина, від батька й до сина, від матері, доні, добра.
той самий великий, великий від старості і самоти. Все відцвітає і жодне гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна землина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина,